Артюр Рембо голосівки переклав Всеволодкаченко. А. Чорний Білий Е, червоний І, зелений У, синій О. Колись я ваші таємниці розкрию голосні. А. Чорні шнуровиці, мухви, що над гнилям здійняла гул страшений. Е. Білина парів, наметів, дрож яглиці, шпилі льодовиків безбарвні суверени, І. Пурпур гарний губ, нестримний сміх шалений, що повен каяття чи гніву слід кровиці. У жмури хлюпання божественне затоки, супокі череди на луках, зморщок спокій, поритих на чолі восидливих людей. О голосна сурма, що дивний свист колише, світів і янголів ширяння серед тиші. Омега блиск його. Фіалкових очей.